У Міжнародний день чистих берегів працівники регіонального офісу водних ресурсів у Хмельницькій області відбирають у річці Південний Буг зразки проб води, аби виміряти солевміст та питому електропровідність за допомогою приладу, а також за допомогою оксиметра міряють розчинений кисень. Це хороший показник, але знову ж таки, чому в воді багато кисню? Прилад показав показник 7,56. Решту досліджень розповідає заступниця начальника регіонального офісу водних ресурсів області Наталія Галкіна. Відправлять на дослідження у місто Івано-Франківськ. Розпочали з відбору проб води безпосередньо в Хмельницькому водосховищі. Також буде відібрана проба води нижче по течії річки, безпосередньо з самої річки. Дослідження будуть проводитися басейновою лабораторією моніторингу вод західного регіону. Всі річкові басейни в межах України поділені на масиви поверхневих вод і здійснюється моніторинг стану поверхневих вод по цих масивах і відповідно будуть формулюватися заходи щодо досягнення доброї якості води у цих масивах. Результати досліджень планують оприлюднити через тиждень, каже Наталія Галкіна. Регіональний офіс відбирає проби води, а лабораторія західного регіону робить дослідження по пріоритетних і специфічних речовинах. Фізико-хімічні дослідження води робить обласний центр гідрометеорології. Результати узагальнюються, всі результати щодо моніторингу є на сайті Державного агентства водних ресурсів. Після відбирання зразків проб річкової води члени місцевих громадських організацій долучилися до прибирання берегів річки Південний Буг, розповідає Наталя Галкіна. Метою цих екологічних акцій є привернення уваги громадськості до якості водних об'єктів, до якості води, до стану прибережних захисних смуг, до берегів, річок, водойм, морів. Тобто сьогодні такий день, що вся світова спільнота виходить, прибирає узбережжя тих водних об'єктів, де вони живуть, тому що від якості води залежить і якість нашого життя. Координатор Толоки Павло Везденецький каже, у Хмельницькому Толока з прибирання берегів річки проводиться 125-й раз. Перше, треба зробити інфраструктуру, яка дозволить викидати сміття от в урну, тобто треба встановити урни, певний мінімальний тут благоустрій, зробити певні такі місця для відпочинку, от люди чекають там далі автобус, наприклад, то треба нормально це облаштувати. Далі, ну, люди повинні справляти біологічні потреби, біотуалет має бути. Тобто має бути такий розвиток системний цієї території, щоб не треба було в 126-й раз, 127-й раз безрезультатно проводити толок. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.